були випадки, коли було виявлено, наприклад, в одній із комісій Полтавського району недорахувалися 66 бюлетенів. Так. А в інших, наприклад, було надруковано більше. Але вже проводилися голосування по тій кількості, яка була. Ну, це один фактор, з вами там більш таких поверхів. Їх небагато. Однозначно, їх небагато, але такі випадки були.